Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». У студії Українського радіо Миколаїв ведуча Галина Самойленко, за операторським пультом Наталя Квашенко. Ми розпочинаємо програму «Радіо День», яку ви вже можете слухати на радіохвилі 92 FM Миколаєві або 105.9 у місті Первомайську. Також згодом запис нашої програми можна буде переглянути на сайті UA Миколаїв за посиланням МК «Суспільне медіа». Сьогодні, 7 серпня, п'ятниця, на студійному годиннику 12 година 16 хвилин. І у програмі «Радіо День» говоримо про професійний супровід проєктів з енергоефективності та енергомодернізації багатоповерхівок. Саме зміни до програми «Енергодім» презентували у Мінрегіоні. Як повідомляють на сайті Міністерства розвитку громад та територій, 4 серпня 2020 року відбулася прес-конференція «Професійний супровід проєктів з енергомодернізації багатоповерхівок». Організаторами прес-конференції виступили Міністерство розвитку громад та територій України, а також Фонд енергоефективності. Тож сьогодні до розмови на тему «Проєктний менеджмент ОСББ. Пропозиції та необхідність» ми запросили гостей нашої студії. Це Тетяна Тимошина та Юрій Гусаков. Доброго дня. Доброго дня. Вони є співзасновниками громадського проєкту «Центр розвитку житлового фонду». Також з нами на прямому зв'язку є енергоаудитор, але все це згодом. Також і коментарі і керівниці одного з об'єднаних у наших співмешканців багатоповерхівок Людмили. Разом з ними ми загалом у програмі дізнаємося, чим може допомогти проєктний менеджмент ОСББ та і бізнесу в цілому, яка роль проєктного менеджера в супроводі програми «Енергодім», яка вартість таких робіт і чи компенсує якусь кількість держава, а також є, які взагалі є практичні напрацювання, тобто приклади в цій роботі. Ми працюємо наживо, телефон студії 76-92-40, тож телефонуйте, коментуйте. На початку програми зазначимо, що енергетична незалежність України – це пріоритетний напрямок держави і виведена окремо державна програма щодо енергоефективності багатоповерхових будинків. Пане Тетяно, а також пане Юрію, ваш проєкт також переймається саме такими питаннями, не тільки щодо енергоефективності, але ще наразі до вашої роботи додається робота над новою інституцією, будемо казати так, саме цей проєктний менеджмент ОСББ. Скажіть, будь ласка, що він означає і взагалі чим він буде займатися? Значит, смотрите, как бы понятие проектный менеджмент – это не новое понятие. Вообще вот как мы вот работаем, видим, и ход истории показывает, что любую техническую проблему можно решить, если у вас достаточно денег и достаточно времени. Но, как показывает практика, вечно чего-то не хватает, да, или времени, или денег. Поэтому на помощь приходит проектный менеджер, который в основном и занимается тремя основными проблемами. Это проблема время, денежное средство и качество работ. То есть, если что-то здесь выпадает, страдают остальные факторы. Да? Если качество плохое, затягивается время и вкладываются дополнительные деньги. Вот для того, чтобы вот эти три направляющих направления были все время вместе, да, чтобы проект потратил, на проект было потрачено именно те деньги, которые сказано, чтобы время потрачено было тоже. Вот для этого нужен проектный менеджмент. И он выполняет вот эти вот задачи. То есть доведение до конца начатого дела. Можно я прокомментирую еще? То есть вот если глобально взглянуть на проблему, которую проектный менеджмент решает, вот есть с одной стороны государственные программы, они непростые. Будем сразу говорить, да? Энергоэффективность. Они... Есть программы, да, по энергоэффективности, есть, да, там программы... Звучать дуже так голосно. Да, але... есть программы там в аграрном секторе задействованы, есть там программы поддержки бизнеса и прочее, прочее. Зачастую они в регионах очень, ну, имеют слабую динамику спроса, да, на эти ресурсы. Вот государство выделяет там миллиарды денег, а спрос не очень высокий.
Тому що, напевно, немає можливості. Тому що немає людей, які знані, да, от з одної сторони, ідея це хороша. Ці програми державні розробляються для того, щоб люди зробили один раз качественно і хорошо, і більше за державними деньгами не обращались. А з другої сторони, є. От, к примеру, якщо ми візьмемо енергоефективність, це председателі ОСНД, у яких повно своїх проблем, у яких там пориви, світ. Проблема с жильцами, уборка территории и прочее, прочее. И разобраться в нюансах всех этих программ очень сложно. И вот должен быть мост, должно быть связующее звено. Так, але ж ми розглядаємо з того курсу, що це вже державна політика, тобто буде інституція, яка буде обирати цих людей, вони будуть мати відповідну освіту, так, тому що, як сказали, що... Да, можна так, дві секундочки, смотрите, просто фонд енергоефективності на сьогоднішньому етапі іменно столкнувся з такою проблемою, з проблемою подачі заявок, там, допустим, з многими там ошибками, да, возврат документів, тем, что выделены определенные деньги, да, как вот сказано, а они не могут использоваться. Почему? Потому что заявки очень медленно или некачественно поступают. Да, этот процесс никто не контролирует. Поэтому они пришли к тому, что действительно этот проектный менеджмент надо развивать. Только человек, который знает все этапы прохождения вот этой программы, может быть полезен и может ускорить вот это вот, весь этот процесс. То есть это решение позволяет конечному получателю, то есть в данном случае председателю СМД, обратиться к профессионалу, который только этим вопросом будет заниматься. Его ускорять, следить за технической, за финансовой стороной. И это как работа, вы понимаете, это просто работа. То есть человек работает с проектом, он набивает руку, он знает, какие замечания могут быть, он их вовремя устраняет, он имеет уже какой-то досвид, да, потому что он, через него прошло, допустим, много заявок. И это работа на результат, это его репутация. Чем лучше, чем быстрее, чем дешевле это будет сделано, это репутация проектного менеджера. Да, и как было сказано під час прес-конференции, чтобы налагодити системний цей навчальний процес проектних менеджерів, їх же також треба вчити, щоб вони були грамотні, якомога швидше і якісніше робили роботу. Фонд енергоефективності розпочинає партнерство із Державною службою зайнятості для створення спеціального навчального курсу на базі Центру професійно-технічної освіти. Тобто це будуть люди-професіонали, які будуть відповідати за свою... Да, мінімальне знання вони отримують. Як вести діла, да, там, як составляти бухгалтерські якісь документи, фінансові супроводження. А коли вони там починають? Там регістрація вже почалась? С 5 числа уже началась онлайн-регистрация на эти курсы, и 17-го будет первое занятие. Онлайн-школа відкривається 17 серпня для проєктних менеджерів. Тобто, хто є бажаючий, той, хто хоче навчитися, знову ж таки, отримати і роботу, є можливість цим скористатися. Так? Але наскільки є необхідним оцей проєктний менеджмент, наскільки у нас ситуація цього потребує, маю на увазі, житловим фондом, з нами на прямому зв'язку пообіцяв бути пан Ілля, і саме ми в нього розпитаємо, наскільки... От, як сказав пан Юрій, він, напевно, знає кожен будинок, який є облазів, в Миколаєві, тому що він знає, де що і як відбувається. От наскільки це є важливим, а тим паче для ОСББ ми тільки що почули. Але ж не треба забувати і приватний сектор, він також потребує такої роботи. Тільки в приватному секторі трошки гальмує інше питання. Яке саме, на вашу думку? Да, денежних средств не хватает у государства на то, чтобы так вот сильно поддерживать частный сектор. Желающих очень много, но почему-то государственные и деньги местного бюджета очень быстро заканчиваются. Да, и в основном внимание обращаются на вот именно большие дома, на ОСББ, чтобы большее количество жителей получило там комфорт, да, экономию и так далее. То есть мы сейчас в целом, чтобы понимать, мы сейчас не только про Николаев говорим, в целом по стране деньги очень, вот частный сектор работает через программу теплых кредитов, так. И они уже в июле не хватает зачастую денег. Уже просто лимиты все эти заканчиваются. Так, а еще півроку попереду. Тож с нами все-таки, пане Ілля, доброго дня, вы нас чуете? Да, добрий день, здравствуйте. Доброго дня. Отож, мы говорим про проектный менеджмент. Скажите, будь ласка, вы, как энергоаудитор, аудитор, бачили багато будинків, житловий фонд, знаєте, наскільки зараз є на часі така інституція і, на вашу думку, що вона може зробити в напрямку допомоги? Ну, дивіться, в принципі, можу чітко сказати, що зараз в нас пройшла, так би мовити, перша хвиля, коли
ОСМД, вони починали як включатися в програми, теплі кредити були, там доволі легко можна було отримати компенсацію. І зараз вже йде фактично друга хвиля такої обізнаної термомодернізації, коли включається фонд енергоефективності. Я думаю, що про фонд вже там багато чого говорили, але саме головне, що там вже реально складні процедури йдуть по оформленню заявок, по проведенню всіх робіт. Там є комплексний підхід, який потребує і від голови ОСББ більш ретельної підготовки, більш такої, ну, такої координації як з підрядником, так і з проєктувальником, і з нами як з енергоаудитором. І оце все воно має як комплексно однією заявкою пройти. Тобто, якщо ти доведеш все до кінця, ти молодець. Ти отримав компенсацію. Якщо не доведеш, десь спіткнешся на півшляху, то ну ти можеш взагалі позбавитись там тих навіть компенсацій, які вже там отримав за енергоаудит чи за проєктну діяльність. Тому я вважаю особисто, що проєктний менеджмент це як еволюційно правильне рішення, яке фонд прийняв, бо він таким чином суттєво знижує ризик відмов від фонду, від його програм, тих ОСББ, які не витягують. Там, в якийсь момент вони розуміють, та пішло воно все і закінчують, завершують це все. А проєктний менеджер, він і як технічна допомога, він допоможе і там юридично все оформити швидше, правильніше. Щоб була відповідальність, правильно, в разі чогось. Так, да, так. Він допоможе психологічно, бо голова ОСББ, він завжди така людина, яка на нього тисне. Наприклад, там фонд, треба переробляти заявку. На нього тиснуть мешканці, кажуть, що ти нічого не робиш там, що нічого не відбувається, ще. На нього реально великий, на нього тисне підрядник, каже, давайте там оце все там, це включимо, це не виключимо, там ще якісь. На нього тисне проєктувальник, каже, які ми рішення будемо при там технічно реалізовувати. Отут і тепер ставити, чи отут і тепер ставити. Тобто в нього голова обертом іде. А реально йому потрібна допомога професійна, яка ну, така проведе його через усю цю канітель. Я вважаю, що це реально було еволюційно, воно потребувало такого. В нас, от ми разом, в принципі, вже робили різні освітні такі заходи для голів ОСББ, це реально допомагає. У них все впорядковується в голові, там вони більше розуміють, менше їм там вішують лапшу на вуха, але все одно, якщо є людина, на яку спеціаліст, на якого можна спиратись, це дуже добре. Тому я вважаю, це абсолютно вірне рішення від фонду, що він запроваджує цей інститут проєктних менеджерів. А щодо стану нашого житлового фонду, що можете сказати в цілому? Останнім часом ну, хоч покращується трішки, на вашу думку, ви все-таки як енергоаудитор? Ну, чесно скажу вам, що надія є. Це факт. Я бачив, так би мовити, те, що було на початку, коли всі ці там теплі кредити ще раз починалися, і ми робили тоді теж там енергоаудити, робили тепловізійні зйомки, обстежували будинки. Ну, реально, це були всі будинки, фактично, це ті, хто тільки-тільки перейшов від джетів, створив ОСББ і щось хотів там якось покращити комфорт своєї життя. Це були активні голови, які вже там оце взяли на себе відповідальність і пішли на програми. Зараз я вже бачу результати. Реально, ми деякі голови йдуть там вже вдруге на ці там на фонд, чи там ще на знову на кредити, чи ще якось. Я вже проходячи по обстеженню, я бачу результати, яких вони досягли. Ну це я скажу, що в деяких будинках це небо і земля. Є люди, які там вдвічі знизили споживання тепла, тобто оплати суттєво знизились. Є будинки, в яких реально там, ну, то ти заходиш в під'їзд, і там все так охайно, ну, не знаю, вдома не в кожного так охайно, як у деяких ОСББ в під'їздах. І там мешканці відповідально ставляться, що там ще додатково якісь ідеї подають, там
хтось теж вкладає, що там актив є. Ну, це багато залежить, мені здається, і від керівника об'єднання, тому що як він вміє скерувати, мені здається, він також має важелі свої такі власні, так? Це у нас фактично, я називаю це, як перший радикальний елемент – голова, і під нього як має підтягнутися актив, який його підтримує. І тоді ОСББ розвертається, він, ну, воно може йти в правильному напрямку. Але якщо цієї підтримки нема, через деякий час навіть активна голова буде занепадати. І реально, я бачив і зворотній бік. Ну, ми не будемо казати про ті будівлі, де там зеки до сих пір, там, ну, там реально просто люди не хочуть брати відповідальність. Це така наша ментальність. Є хата з краю, типу, в мене квартира є, а будинок то не моє. І це реально це велике горе українське. Але тим не менш так, є і ОСББ, які не дають, не хочуть, ну, які такі законсервовані самі в собі, вони не хочуть ні ризикувати, ні щось робити. От там є в нас один приклад, коли голова ОСББ, він веде своє ОСББ, і сусідні його попросили теж вести. Ну і там люди кажуть, типу, давайте ми от не будемо тут поки там складати, міняти трубопровід, а давайте почекаємо, подивимось, як у вас. Вони дочекались, що водопровід прорвало, все залило, треба було там форс-мажорно виділяти гроші. І він каже, ну дивіться, оце у вас перша ластівка. От я замінив трубопровод, коли треба було, це коштувало 40 тисяч гривень. От у вас вже 110 вийшло. Це вже перше. Тобто реальні приклади можуть тільки доводити. Тільки реальні приклади та наводити. Так, добре, вам дякуємо, дякуємо, Ілля, що ви з нами були на зв'язку, поділилися своїми враженнями і думками. Ми продовжуємо програму «Радіо День», який сьогодні говоримо про інституцію проєктного менеджментства, саме щодо ОСББ. Але, звичайно, ми не маємо права бути голослівними. Цікаво, що думають самі представники ОСББ, а, зокрема, в нас є коментар голови ОСББ «Лазурна 50» Людмили Домарацької щодо цього питання. Наскільки необхідним є менеджер саме з такої сфери, я пропоную послухати, що сказала пані Людмила. Проєктний менеджмент в процесах енергомодернізації наших будівель, безумовно, та необхідна ланка, завдячуючи діяльності якої з'єднає ланцюжок всіх заходів і в досягненні єдиної цілі в короткі строки, при оптимальних витратах, найбільш ефективно втілити всі заходи, які передбачає програма фонду енергоефективності «Енергодім». На мій погляд, не кожен голова правління ОСББ зможе якісно провести всі ці процеси, організувати саму підготовку до участі в програмі. Це стосується і підготовки та проведення загальних зборів по прийняттю рішення про участь у програмі. Це і підготовка цього пакету документів, підбір проєктанта, звичайно ж, контроль за якістю виконанням робіт. Ну, рішення запрошувати проєктного менеджера чи не запрошувати, повинні приймати співвласники кожного ОСББ індивідуально. Дехто може зі мною не погодитись, сказати на те, що це якраз та ланка, той часток роботи, де можна зекономити. Але я вважаю, що завдяки залученню проєктного менеджера ми навпаки зможемо більш якісно, більш швидше скоротити сроки підготовчі, завдячуючи присутності проєктного менеджера, більш якісно зможемо підготувати та надати заявку. За витриманням термінів виконання цих робіт, навпаки, допоможе нам зекономити кошти на кредитах, на сплаті відсотків по кредиту. В цілому отримати економію – це вже вирішує кожне ОСББ окремо. Що стосується нашого ОСББ, скажу відверто, ми займаємося цим питанням.
направлінні будемо обговорювати і на найближчих зборах будемо виносити це питання. Я так думаю, що фонд допоможе нам більш якісно, ефективно втілити всі ті заходи, які пропонує нам ця програма. В нашому ОСББ 288 квартир. Відчувається така дружня підтримка всіх заходів, які втілюються в нашому ОСББ. Є декілька співвласників, які до сьогоднішнього дня нудьгують за ЖЕКом. Більшість співвласників розуміють вдячність і сприймають ті заходи, які підтримують, дуже задоволені. От так прокоментувала одна із керівниць ОСББ. Знову ж питання стоїть коштів, що може хтось подумає, ну для чого витрачати там, де не треба. Але ж можна за короткий час, якщо правильно вкласти гроші, то можна зекономити час і ще й зекономити кошти. Так? Знову ж таки, пані Людмила каже, є ті, що ще сумують за ЖЕКами? Ну, навірно, є такі, які, да. Ну, знаете как, они платили деньги в ЖЭКе, ни о чем не думали, а делали они им что-то или не делали, их как бы это, видно, не касалось. Ну, я считаю, что это неправильная позиция. Сегодня такое время, когда лично тебе никто ничего не сделает, пока ты сам не возьмешь в руки, да, дело и не начнешь делать. Я бы сказала, это тоска за безответственность. Ну, я же говорю о том, что... Кто из-за меня сделает? Да. А что до ОСББ, если так динамику сравнивать, увеличивается количество? У нас все-таки люди видят примеры, как пан Илья сказал, соседей, и как на мене, мені здається, що їх би кількість мала додаватися. Ні, кількість ОСББ росте, це однозначно. В місті проводиться багато програм, да, іменно направлених на те, щоб кількість ОСББ увеличилась. Чому? Це основний момент, що ОСББ може використовуватися определеними різними програмами, які створили непосередньо для ОСББ. От, допустимо, програма «Енергодом» від фонду енергоефективності. Она работает только с ОСББ, с заявками ОСББ. Поэтому это очередной раз говорит о том, что надо создаваться, очередной плюс, что надо создаваться и что-то делать в своем доме. Ну, может, стоит проговорить о том, насколько это уже востребовано, сколько уже подано, ну, к примеру, если брать работу с программой «Энергодом» фонда энергоэффективности, брать СМД, который сопровождал. Ну вот на сегодня мы отправили 9 заявок, 10-я сейчас в работе. То есть 9 заявок уже отправлено на фонд энергоэффективности. Из 12. То есть почти 90%. Знову ж таки, у мене логічне запитання. Цей інститут будуть запроваджувати, так, стартує онлайн-школа 17 серпня, як ми щойно сказали. Але ж до цього хтось цю роботу виконував? От як і хто її виконував до цього? І чим, можливо, вона буде відрізнятися, якщо це буде прописано на законодавчому рівні, на вашу думку? Ну, до такую... цього ж також допомагали. Такую роботу. Ну, конкретно ми или вообще? Ну, можливо, ви як за себе, за приклад, можете назвати. Ми везде виконуємо цю роботу. Як і раніше работали на предыдущих местах роботи, і в нашій вот організації, яку ми создали, ми цю роботу виконуємо просто так. Вот є за что жить, как бы, наша организация, поэтому решили, что фонду, что ОСББ надо уделить особое внимание. Очень жалко этих людей, которые хотят что-то сделать и не понимают, куда идти, что делать. Вот мы их как бы направляем. Тема, на самом деле, как бы проектного менеджера как такового, она очень не новая. Татьяна Матвеевна готовила там даже даты. Ну да, с 50-го года, да, в США первый да, раз как бы заговорили она об этом. Не применялась никогда для соединения, для работы с бюджетными программами. Угу. Сейчас это уже вышло вообще на государственный уровень, 4 числа. Это очень правильный шаг. Да, и очень было приятно, что да, это действительно эта работа начала оцениваться. Что они действительно его вводят, они вводят стандарты, они вводят компенсацию этой работы. Так, і до речі, ціла щодо коштів компенсації, скільки держава буде компенсувати? 70% стоїмості. Значить, да, ну там є ще границя определена, там у нас є два пакети, пакет А і пакет Б. По пакету А затрати на проєктного менеджера не повинні перевищати 5% від общей стоїмості робіт. По пакету Б не больше, чем 1,8%. То есть есть границы. То есть это не будут там бешеные деньги, которые там будут зарабатывать проектными. И от этого 70% вот этой вот суммы государство компенсирует. То есть Б эти затраты. Просто, а тема как таковая сама по себе. То есть мы, допустим, с Татьяной Валентиновной до того, как связать себя с жилым фондом, да, и
местным самоуправлением. Мы работали в других организациях проектными менеджерами, как ни странно. Но то есть в других направлениях. Просто, ну, немножко по другому направлению. Да. Кто-то в банке, кто-то на производстве, кто-то это все. Это проектный менеджмент, когда нужно создавать, когда нужно внедрять, когда нужно получать результат, установку оборудования. Там есть финансовая сторона, нужно получать результат экономический в первую очередь. Потому что когда это производство или банк, да, эти финансовые или производственные проекты, там деньги частные. И вам задают вопрос, а зачем вы это внедряете? Mm-hmm. И там была цель внедрения всегда получения экономии, получения выгоды. И вот так, как сейчас государственная программа и ОСМД. Проектный менеджер решает эту проблему. Вот получение результата для людей, которые в этом не розбираються в государственних програмах. Ну ви знаєте, що ще цікаво? Знову ж таки, щодо цієї конференції, Василь Лозинський, перший заступник міністра розвитку громад та територій, наголосив, що основним завданням ще от професійного супроводу цих проєктів допоможе масштабувати практику термомодернізації багатоповерхівок та створить, підкреслюємо, новий ринок робочих місць. Абсолютно. Для великої кількості фахівців. Замечательно. Каждый человек может попробовать себя в этой роли, работать, зарабатывать. Это будет его работа, которая должна быть оплачена. Ну, ничего нового как бы нет. Все правильно. Раз это уже идет на такой уровень, то почему бы и нет? Все правильно. Ну, и на часе, мне кажется, приклады. Чи вже є от приклади такої роботи, де дійсно, як працюють в одному керунку, що отримують, як працюють в іншому керунку і що отримують? От приклади, які можна назвати? Имеется в виду по домам, да. Кто что делает? Ну, есть много домов, которые и раньше пользовались программами, да, и государственными, и городскими, которые очень много сделали. У нас в городе два дома, которые вообще полностью уже утеплились, да, вот поставили себе систему отопления, сделали, утеплились, то получают колоссальную экономию, на всяком случае, по сравнению с другими. Есть те, которые частично что-то сделали и сейчас идут на фонд для того, чтобы сделать полную термомодернизацию. То есть люди понимают, что им это надо, стоимость ресурсов растет, им надо каким-то образом жить, экономить, поэтому они на это идут. А вы имеете в виду сравнить проект с проектным и без проектного менеджмента? Так, так. Вот если брать сейчас работу с программой «Энергодом», там, где есть проектный менеджмент, там это происходит быстрее, к примеру. Быстрее, и подрядчик понимает, что он должен добиться экономии энергоресурсов. Это тяжело. Чтобы после установки теплового пункта, к примеру, да, там уже есть понимание, что будет экономия, в первую очередь, потом на тепле, реальная экономия для жильцов будет. Если это сравнить там с работой с теплыми кредитами, да, то там же, опять же, да, те же примеры, там, где к нам обращались, там есть экономия, там, где не обращались, там вопросы. Ну, просто одной из функций проектного менеджера есть сопровождение проекта на любом этапе. То есть подал заявку, звонишь, спрашиваешь, где наша заявка, побыстрее обработайте. То есть постоянно вот это вот общение с фондом, с председателем дает возможность это все быстрее. Не забывайтесь, а да, и быстрее все это сделать. Еще и сравнение немножко, как бы, ну, я поправлю, но некорректно, потому что проект достигает цели и вообще существует только тогда, когда есть проектный менеджер. Там, где там не с чем просто сравнить. Когда нет проектного менеджера, когда нет человека, который это все тянет, там просто нет проекта. Все в там просто ничего такого. Нет. Ну, да, просто то есть затягивание просто. Нет, оно будет двигаться, но очень медленно. Его может еще и не быть. Почему фонд и сделал акцент именно на проектных менеджерах? Уже год работает программа фонда, в принципе, да. Правда же? Они уже давно заявили об этом. А тут така ще підтримка. А тут ще підтримка. Да. І якщо на завершення вже нашої розмови, коли ми говоримо про енергоефективність, хочеться зазначити, що, як повідомляють на сторінці Центру енергоефективності Миколаєва в соціальній мережі Facebook, теплий дім в кожен будинок миколаївцям компенсували більш ніж 1 300 000 гривень на теплі кредити. 6 серпня, це вчора, Миколаївській міській раді відбулося вже третє в 2020 році засідання комісії з розгляду питань відшкодування відсоткових ставок або частини тіла кредиту на впровадження заходів з енергозбереження. Члени комісії проголосували за компенсацію теплих кредитів одноголосно. А завдяки програмі «Теплий Миколаїв» ОСББ здійснили дуже-дуже багато заходів. Про це повідомляється в соціальній мережі і можна буде переглянути як доказ того, що ця програма працює на часі. А далі будемо дивитися, як воно буде працювати. Тож, пані Тетяно, пане Юрію, дякую вам. Так, тут можна було ще секундочку, да, що це дуже добре, що від міста є фінансування, це великий плюс. Задача проєктного менеджера – об'єднати, определити, яку програму оптимально вибрати для
ОСМД, государственную, да, потому что вот когда сейчас говорим про компенсации, то там город компенсирует как бы меньшую часть. В теплых кредитах там большая доля от государства компенсации идет. И там не только город участвует. То есть это нужно обязательно понимать и нужно думать. Да. И проектный менеджер, да, соединяет и государственную с городской, которая сейчас есть, и получается результат. Так, добре вам, пане Юрію і пані Тетяно, за те, що розтлумачили нам роботу проєктного менеджера. Як це буде все працювати насправді, ми з часом будемо аналізувати. А наразі ми дякуємо вам за участь у нашій програмі. Я ведуча Галина Самойленко та оператор Наталя Квашенко. Ми прощаємося з вами до наступної зустрічі. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».